Він говорить, що поганих акторів не буває. Бувають лише погані творчі умови, в яких вони перебувають. Кожен актор самобутній, талановитий, особливий. Сьогодні в «Зексклюзиві», як завжди, ексклюзивний гість. Режисер Українського драматичного академічного театру в Кропивницькому Євген Курман. Вітаю вас! Вітаю! Дякую, що запросили. Дякую, що прийшли. Слухайте, ну, театральні гастролі цієї осені, в принципі, розпочались дуже жваво. Зараз, мабуть, все ж таки тиша в нас. Як ви взагалі налаштовуєте роботу колективу і взагалі як ведеться робота в театрі зараз? Ну, частина театру, саме творча частина, вона пішла на віддалену працю. Але приміщення, вона повинна жити, дихати, тому технічний персонал, ті, хто обслуговують будинок, адміністрація, бухгалтерія, вони продовжують працювати на місці. Іде якась, планується робота далі. Тобто максимально, що можливо, всі процеси в театрі, які, тому що театр – це ж ну, як окремий світ, там все, розумієте, не тільки творча робота, там дуже багато підготовчої роботи. Ось вона собі працює. Технічною частиною. Так, технічною частиною. А ми готуємося, до, коли зміняться трошки обставини, ми вийдемо на роботу і доведеться тоді активно, дуже жваво і дуже, так знаєте, настирно випускати вистави, які у нас трошки, бо ми збилися з плану. У нас зараз в простої 4 нових прем'єри. Ось. Одна вже була повністю готова, просто буквально за 3 дні до прем'єри оголосили карантин. Не встигли. Не встигли її дати, тому вона просто чекає свого виходу, як тільки там можна буде працювати і збирати глядача. А інші, які були в процесі, ну, вони по можливості ми і працюємо. Можна працювати з художником на відстані, з композитором на відстані, можна працювати трошки з акторами на відстані. Я не скажу, що це ефективні репетиції. Це все дурниця, розумієте, коли по скайпу там сидять, проводять репетиції. Це очковтирательство, скажімо так. Тому що живого спілкування, ось цього от видобутку змісту з тексту, ну, очі в очі, коли ти не в єдиній атмосфері, то нічого з цього не буде. Але тримати людей в тонусі, дещо їм нагадувати, дещо їх скеровувати на самостійні дослідження. Адже актор, він повинен не просто там текст вивчити, він же для себе повинен дуже глибоко зрозуміти зміст того, що відбувається з його персонажами. Ну, тут можна це робити. І ми потрошки, потихеньку ми це робимо. Зрозуміло, театр в карантині. А от взагалі, які плани, як очікуєте, коли все закінчиться і нарешті вийдуть актори на сцену, і ви можете вже повноцінно працювати в повному форматі? Ну, дасть Бог. Ну, розумієте, ми собі так чесно сказали, що давайте спробуємо в червні. Ми на червень спланували вистави. Mm-hmm. І ми їх там ось зараз, почнеться травень, і якщо ну, все як буде нормально, ми зразу цей наш список вистав оголосимо, вивішимо, подамо в рекламу, подамо на свій сайт і почнемо потрошки готуватися. Але ну, сказати, тому що інформація, ми ж слідкуємо, що в світі робиться. Покаже час. Покаже час. Коли всі запрацюють. Да, тут треба дуже відповідально до цього ставитись, не тішити себе ніякими ілюзіями. Сумуєте? Ну, вже да. Так на початку, знаєте, творчій людині воно корисно так полінуватися пару тижнів. Ось, цей період пройшов, тепер уже, звичайно, хочеться до роботи. Пропоную детальніше до вашої особистості перейти. Ви обрали при вступі в університет саме режисерський факультет. Не одразу. Не одразу. Як Ні. це було? Ну, як це було? Я пам'ятаю, що почалося якось... Ну, я не знаю, як це почалося. В 6 класі був твір на вільну тему, і я написав одну актну п'єсу. Вчителька з української мови на мене подивилась так якось. А я написав п'єсу про якихось негрів-рабів, яких там на плантації щось там мучили, значить. Вона на мене подивилась і нічого не сказала.
Ось. Потім я там трошки вже ближче, починаючи з 8 класу, почав бігати в театральну студію. От. Ну, я режисуру мав на меті завжди, але я розумів, що до неї потрібен бути такий трошки довгий шлях. І тому я перші рази вступав на акторський. І двічі мене не взяли. На актора. На актора, а чому ви вирішили, що спочатку треба піти на актора? Ну як? Ну тому що для того, щоб ти актору ставив задачу, щоб ти від нього треба ним бути. Вимагав, не просто ж ставив задачу. Від актора треба вимагати його, інколи треба примусити, інколи треба його заставити, ну такі всякі речі. Тобто методика у нас непроста роботи по створенню ролі і вистави. Так от для того, щоб я мав моральне право це робити, я вирішив, що я повинен досконало розуміти цей весь механізм, як працює психофізичний апарат сам. І тому я займався акторством довго. Але я зрозумів, що ну, я втрачаю час. Да? Я не вступив один раз і пішов в армію. Повернувся з армії, пропустив ще там це саме, і прийшов до тих самих людей вступати в другі, які мене вже не взяли. Вони мене впізнали тут же. І якщо в перший раз вони мене мучили до кінця, то вже одразу я пройшов всі тури, значить, навіть медкомісію пройшов. А чому не взяли тоді? Ну, от як мені потім, коли я вже навчався в інституті, я з цими педагогами дружив і зараз з ними підтримую стосунки, я потім їх питав, чому. Мені відверто сказали, що мене дуже хотів взяти Леонід Артемович Лійник. Прекрасний такий був педагог. От. Але він був невпевнений. Uh-huh. Знаєте, це такий момент, що вони ж, це їх треба розуміти, вони ж теж роблять, якісь приймають рішення, які міняють долю людини. Так. Тому вони дуже відповідально до цього ставлять. І він до кінця на мене дивився. І на іншого хлопця. І взяв того іншого. І де той інший зараз? Він навіть не закінчив інститут. О, бачите. Так. Да. Ну, це таке, це певною мірою лотерея. В принципі, своєму майстру, який тебе навчав в інституті, для мене це інститут, тоді це не був університет. Йому треба дякувати хоча б за те, що він відкрив тобі двері в цей світ. Бо далі ти повинен зробити все сам. Не стільки він тебе навчить, він тобі покаже шлях, який ти повинен пройти сам. Тим не менш, ви поступили на режисерський. Да. Хто був вашим наставником? Хто був вашим майстром? Заслужений діяч мистецтва України, професор Коломієць. Вдячні? Ну, безумовно, я йому вдячний Ростиславу Григоровичу за те, що він, ось кажу, відкрив двері, дав мені в руки інструменти. Ви знаєте, він мені сказав таку річ. В кінці другого курсу, коли ми закінчили другий курс, я зробив тоді другу дію. Ну, одна дія з п'єси, це була наша така курсова робота. Я зробив другу дію з Дон Жуана Мольєра. Він подивився на це, поставив мені п'ятірку, а потім сказав, мені більше вас нема чому вчити. Єдине, з чим я постараюсь вам допомогти, я восени постараюсь пробити для вас постановку в професійному театрі. Це найбільша похвала, мабуть, так? І тоді, прям в кінці жовтня наступного курсу, а я був студентом третього курсу, я приїхав в Севастополь і там поставив свою першу роботу, будучи студентом третього курсу. От. Якою вона була? Цікавою. Аншлаг був? Да, був аншлаг. Але це була робота на малій сцені. На велику сцену ще не можна в такому віці йти, там ти закопаєшся, нічого в тебе не вийде. І це була сучасна драматургія, це було дуже рідкий, це 92-й рік був. І тоді сучасну п'єсу поставити, і саме не такого, знаєте, автора якогось, придворного, відомого,
а альтернативного. А був такий, як якраз Анатолій Дяченко. Він зараз в Росії живе і працює. І він писав оці такі п'єси неформальні. Ця п'єса називалась взагалі «Тугеза». «Тугеза». Да, неформат такий, розумієте? І там Едіпів комплекс всередині, значить, конфлікту, значить, син і мама живуть вдвох, не в комуналці, але сучасно. В хрущовці, значить, і оця от складність стосунків матері і сина, значить, він уже дорослий, мати в ньому бачить і сина, і чоловіка. І тут у відкриту квартирку залітає метелик. І син закохується в метелик. І мама починає до метелика ревнувати. А метелик потім перетворюється на янгола. О, Боже. А янгол на жінку. Серія перевтілень. Да, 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 да. І, знаєте, ну, це така, ну, хороша була робота. Я дуже її любив. І я тоді, от на цій роботі, я отримав найголовнішу сатисфакцію. Тому що через півроку, коли я опинився в Севастополі, я пішов в театр, ну, до друзів, значить, все. І вони мені кажуть: «Женя, у нас була така річ, що після вистави, ну, не в день вистави, а просто якось в театр прийшов молодий чоловік, знайшов акторів, які грали цю виставу, приніс їм якісь подарунки. І сказав, що дякуючи цій виставі, у нього налагодилися стосунки з батьком. Ну, то він подивився виставу, і він зрозумів, як йому себе повести. Він побачив і себе, і все. І він каже: в мене налагодилися стосунки, я повернувся в сім'ю, я тепер дякуючи вам. Бачите, є зворотній зв'язок. Так, да, він такий непрямий, він... Він рідко відбувається от в таких формах, от як я розказав, що прям, знаєте, от прям ця. Але потроху, як вода камінь точить, як м'яке перемагає тверде, ось це діло все і відбувається. Ви народились в родині журналістів, причому відомих. Мати заслужений журналіст, так, України. Батько заслужений журналіст України. Мати працювала і на українському радіо, да. Ну, в принципі. Було б логічно, щоб ви продовжили б, мабуть, династію журналістів, але обрали такий шлях, ну, собі. Ну, я ж кажу, був момент, так. Да. А якби ви не були режисером, то ким би були? Не знаю. Ну, я ні з ким не, я ніким не зміг бути. Тому що от після армії я, ну, знаєте, там трошки людина міняється і світоглядно, і по-всякому. Тобто я в якісь там пару місяців після демобілізації, там недовго, ну, може 3-4 там місяці. Я вважав, що театр – це дурниця, що несерйозно, що не треба це робити. І я навіть відправив листа з проханням, щоб мене взяли в Мурманськ, написав. От, і звідти прийшла відповідь, анкета, там мене брали на роботу, я збирався їхати, але не поїхав. І потім ще могли бути різні там моменти. Ну, я ж вам кажу, що я не знаю. Це от гіпотетичні ці штуки, вони якось мені не цікаві. Там вже доля режисера. Ну, так, да, ну, театр замінює мені все. Весь світ, розумієте, весь якусь, ну, абсолютно все. Я в цьому все бачу. І мені, не знаю, міг би, мабуть, кимось бути, але ні. Ви самі родом з Києва, зі столиці, там народились. Угу. Вчились, працювали, також почали свою трудову діяльність безпосередньо вже як режисера в театрі на Липках. Так, да, це Тюг, театр юного глядача. Як згадуєте той період? Чудово, прекрасно. А скільки ви там довго працювали? Ну, 4 роки повних, да. Близько того. І от що особливого саме в той час? Що вам запам'яталось? Ну, це був дуже такий час, дуже насичений. Я, власне, прийшов в театр юного глядача тут же...
буквально через місяць Валентина Іванівна Зимня, народна артистка України і професор, і художній керівник акторського курсу, запросила мене, ну, не викладачем курсу, а така форма була асистентура стажування. Тобто я мав практику викладацьку і разом з тим, як аспірант там працював над, ну, мене наукова діяльність не дуже цікавила, і хоча я там, ну, ці всі кандмінімуми прийшов. Там, хоча ви і викладали згодом. Так, да, але знову мене це цікавило як практична робота. От практика викладання мені була цікава. І я пішов на цю, це 3 роки я в інституті, потім рік попрацював вже як викладач курсу. От, ну, а ще в той час я створив, можливо, перший в Україні репертуарний дитячий театр. От, «Інконабула». Тобто там було, а ще була можливість, я їздив на постановки по Україні. Ну, тобто це був дуже насичений такий період, коли багато чим я... Ну, це коли молода людина, в неї багато дуже потенціалу, в неї багато дуже енергії, вона все може встигнути, утримати. Тоді це так і відбувалося. А ви... І ще ж сім'я молода, дитина народилася, дитина мала рости. Треба бути жвавим, тримати, ну, треба, в стосі. Да. Скажіть, а ви от самі самостійно пишете п'єси? П'єси? Ні. Ну, у мене були моменти такої літературної творчості. От. Інсценізації. Ну, інколи по необхідності, коли треба щось там якось скоригувати конфлікт, я можу трошки автору допомогти. От. Ну, тому що я бачу, ви, в принципі, і сучасних авторів брали в роботу, і от відомих і Лесі Українки, і Лермонтов, Шекспір, тобто таких постатей за основу. Ну, тому що я весь час розумію, що треба бути різним. І треба ще старатися робити щось те, чого ти не робив. От. І тому я так пробував. А чим от надихаєтесь більше всього? Зараз це інакше зараз. Тоді це було, ну тоді молода людина, вона хоче, вона дуже на світ реагує інакше. Розумієте? Там надихає будь-що. Там надихає... Там, не знаю, почуття, природа, образ, біль, світ хочеться змінити. Це вже з віком ти розумієш, що це трошки інакше працює. От. А тоді тобі здається, що ти можеш все одразу. І тому, а чому з віком? Реакція така. Чому з віком ви змінили думку? Що зараз не так? Чому не можна надихатись зараз? Ні, так я надихаюсь, тільки це інакше відбувається. Відбувається. Це не така, розумієте, якась екзальтація, не така в цьому є палкість. А от таке незручне запитання задам. Багато творчих людей, творчих особистостей надихаються по-різному. Хтось дійсно від почуттів, від жінки, від природи, а для когось потрібен допінг. Там алкоголь чи щось таке. У вас є таке, коли треба там випити? Марколо чи... Кіш Кропивницький вважав, що актор без алкоголю неможливий просто. Не актор. Да, це була його позиція. Він, між іншим, кажуть, що він коли оце Емський указ з'явився, що він тиждень тут ходив по Єлисаветграду п'яний. От, ну, не знаю, байка така є. Я не буду тут наполягати. Ну... Справа випадку, скажімо. Ні, ну, з цим треба вміти дружити. Тобто, момент релаксації, момент скинути напругу, він, ну, воно допомагає. Але тут не можна, звісно, можна загратися. Ну, є ж, що там гріха таїти, є і інший допінг. І сучасні митці цим не гребують. Тобто, тут такий момент. Розумієте, я не кажу, що надихання воно якесь інше, відповідальність інша. Коли я був незалежний режисер, ну, тобто, режисер-постановник, режисер там разових вистав,
все, я у своїх рішеннях був більш легковажний, можливо, більш творчий. Коли я не відчував, що за мною стоїть там цілий колектив і доля цілого театру. Да? Тому що це тільки ти і твоя робота, і твоя творчість, і все. І я, і чесно скажу, я інколи згадую, що я робив, як саме я робив виставу. Ну, взяти хоча б полювання на качок в Тернополі. Я не знаю, як директор дозволив це зробити. Чому? Ну, розумієте, ми залили водою сцену. Ми залили водою сцену. Спецефекти. Да, але просто наші театри, вони не пристосовані до цих спецефектів. І в результаті сцена постраждала, вона намокла, вона набухла. Вона там, ну, це таке діло. От. Якби ж театр був наш технічно оснащений таким чином, що там можна і басейн зробити, і все, і це технічно закладено, конструктивно, то тоді на здоров'я. А коли? Слухайте, от як вам краще було працювати, коли у вас, скажімо, біль на душі, чи коли ви щасливий? Ні, ну... Коли, буває таке, що... Коли біль на душі, тоді ніякої роботи немає. Театр робиться в атмосфері любові, тільки так. Тобто і тут треба, щоб всі розуміли, коли кажуть, що конфлікт – це природа театру, ну, це природа не роботи в театрі, це природа саме того, що відбувається на сцені. Конфлікти повинен, то атмосфера театру – це любов, це я в житті був свідком, я багато їздив по театрам і був свідком дуже багатьох ситуацій таких всередині театру. І я зрозумів, що якщо тебе в театрі щось не влаштовує, то тобі треба повертатися і йти. Ти не маєш права каламутити воду, ти не маєш права добиватися, щоб було по-твоєму, бо ти руйнуєш цей світ. Світ широкий, тебе не влаштовує. Іди. Знайдеш інше. Знайдеш. Я пішов, коли прийшла ситуація, я встав і пішов з Тюгу. Я встав і пішов з Молодого театру. І тому що, не діло це. Якщо тебе не влаштовує, ти повинен іти. Пересваритись – це одна секунда, це одна мить. А що робити завтра? Як приходити і працювати з людьми, з якими ти сьогодні розірвав, по суті, стосунки, образив їх якось і ще. Київський молодий театр. Чому пішли звідти? Ну, теж настала ситуація. Я, розумієте, я ж кажу, що навіть якщо мене щось там не влаштовувало, я ніколи з цього не робив там демаршів. От. Але у мене ж був і свій план, професійний. Мені було цікаво пропрацювати в театрах усіх рангів. І тому я пішов в Тюг свідомо. Не просто тому, що там було місце. Тому що я вирішив почати свою режисерську кар'єру з того, що я буду спочатку режисером Тюгу, потім режисером просто театру, потім режисером академічного театру. Ну, щоб все логічно йшло. Да, так, щоб все йшло. І я пройшов, я пройшов всі щаблі. Тюг, Молодий театр. Потім, я закінчив режисера-постановника Національного театру, це в Донецьку. От. І коли підійшла ситуація самому стати головним режисером академічного театру. Тобто ці щаблі, вони були частиною плану. І тому я йшов не через те, що там. Да, у мене, можливо, були якісь невдоволення. Амбіції. Амбіції, да. Мені не все подобалось. Хоча тепер я розумію, тому що інколи мої особисті амбіції, таке бувало, я це тепер розумію, вони йшли в контрапункт, вони йшли всупереч якійсь стратегії театральній, там все. Так що все нормально, все логічно. Я за своє життя ніколи не був ніким ображений. Тим не менш, далі ви відкрили навіть дитячу школу. Так? Да. Чому саме дитячий театр, так? Чому саме за діток взялися? Ну, по-перше, була пропозиція, тому що це дуже знаний театр Київського центрального дитячого палацу.
Ось. Він там все життя працював, має велику історію, і там змінювалось керівництво. Там уже попередній керівник вже був в такому віці, що вона не могла далі керувати. І вони шукали молодого режисера. Ну, я поставив умову, що я не кінопрактику, я не піду до них працювати. Але я можу, так би мовити, якусь художнє керівництво. Там я набрав групу однодумців, дуже професійних людей. От. А ми зробили, ну ми захотіли зробити от просто такий модель театру справжня. От. У нас була підготовча група і трупа. Тобто діти, які вже пройшли там 2-3 роки навчання, могли себе відчути. Вони вже грали повноцінно. Да. Ну ясно, що там тренажі, навчання продовжувалося, але от ці підготовчі дисципліни технічні, вони вже там, вони лишались там. У нас був репертуар. Ми щосуботи грали, значить, на сцені або неділі грали, тобто там 3 рази на місяць ми грали вистави в палаці. От. І там був головне, що там був віковий ценз. Який? 12 років. Угу. Дітей молодше 12 років ми просто не брали. А чому саме 12? Ну тому що для того, щоб бути, щоб займатися акторською роботою, повинна хоч якось бути розвинена вже психічна структура. Я не вірю в дитяче мистецтво. І не люблю, коли от ці оцих от малечу цю дресирують. Їх ж дресирують. Воно ще саме не здатне нічого, воно не здатне самовиявлятися. Розумієте, вона просто мавпа. От. І я, ну це була принципова позиція. А ми так, ну ми так думали, 11 чи 12, тому що це вже починається підлітковий вік. Так. У людини починаються вже якісь, ну... Проявляти себе починають. Виявлятися, якісь бурі починаються там всередині. І театр дозволить ці бурі спрямляти в певному напрямку. От, і, да... Хороший, у нас дуже хороші результати. Ну, крім того, що дитячий театр, він це не кузня професійних кадрів. Абсолютно. Він покликаний творити гарних глядачів і гарних людей. Тобто, і результати у нас, я вважаю, потрясаючі. Тобто, діти, ну, зараз це вже молоді люди, мужчини, жінки, у них прекрасні просто долі, там вони багато чого досягли, і актори. Але і актори виховались дуже хороші, які працюють в національних театрах, в російській драмі, в театрі Франка, от, в Молодому театрі. Це вам самому, провідні. Мабуть, як бальзам на душу, так? Що ваші випускники дійсно. Да, да. Хоча я хочу обмовити, що я ніколи їм ну, не намагався привити, що це типа моя заслуга. От вони не повинні бути мені вдячні за це. Це їхній шлях. Я їм допомагав, да, я їх трошки поливав, але... Я знаю, що особливу увагу в своїй роботі ви приділили діткам-сиротам. Був такий соціальний проєкт да. міжнародний, ви його керували ним, цим проєктом. Ну, як ви... Я не керував, я його робив. Ви його створили, по суті, ні, так? Його створили, це, знов-таки, це був проєкт. Він не пов'язаний був з інкунабулою. Угу. От, це просто... Там йшла мова про, скажімо так, виховання таких діток соціалізація. Шляхом арт-терапії. Арт-терапія, да. І там мета була соціалізувати цих дітей. Це був якийсь голландський фонд, який допомагав, і вони дали гроші на створення. Ну, мета була така, це був проєкт трошки експериментальний. От, треба було зробити виставу, щоб діти пройшли весь план, ну, весь період підготовки і втілення вистави, от, і подивитися, як це відіб'ється на їхніх долях, на їхніх, ну, взагалі, на їхніх душах. Тоже хорошо відбулося все. Не шкодуєте, що взялись? Тому що це відповідальність колосальна. Це було колосальна. Дуже боляче. Це було дуже боляче. От ви про допінг питаєте. От тоді я його вживав дуже активно. Тому що кожна зустріч, я їздив в цей інтернат 2 на тиждень.
на репетиції. І кожна зустріч з ними – це, звісно, дуже велике таке випробування. Справа в тому, що вони зовсім невдячні. Вони дуже егоїстичні. Можливо, вони не вміють, їх не навчили просто дякувати. Їх життя навчило в цьому зворотньому. Це був сирійський інтернат. Це були діти, які взагалі не знали своїх батьків. Це були діти, від яких відмовились ще в цих от родильних будинках, які взагалі не знали, що таке сім'я. І нічого не пам'яті. А потім, розумієте, треба ж говорити правду, що ці всі безпритульники, вони з дуже раннього віку залучаються в кримінальний світ. І це ніяка держава проконтролювати не може. Тому що інтернат все одно на шибі, є ніч. Є час, коли це все безконтрольно. І в результаті цього проєкту щось змінилось? В результаті цього проєкту результати практично такі. Значить, ми взяли групу 8, 9, 10 клас. Ми ставили Метерлінка «Синього птаха». Результати такі, що якщо всі діти з цього інтернату після закінчення вступали виключно в будівельне ПТУ і йшли там мулерами якимись, штукатурниками і ще яким-небудь, то ці діти, які пропрацювали в виставі, а це так, ми почали з того, просто елементарні психологічні тести на першій зустрічі, коли відібралася група цих, по-перше, по бажанню. Хто хоче у виставі? А що нам за це буде? А вам за це не буде нічого. Тоді воно нафіг нам надо. І ми десь тижня-два возилися з тим, щоб просто набрати групу. Бо якщо нічого за це не буде, крім, що ви станете краще, а це принципово, не купувати їхню довіру і все. І перші репетиції, дядя, а що ви нам принесли? Вони ж звикли, мабуть, що їм приносять. Ну, звісно, а розумієте, гуманітарка, вона ж розбещує. Тобто це теж проблема філософська. Ну то я відвлікся. Результати були такі, що прийшли, сказали, намалюйте синю птицю. Що це таке? А ви малюйте. Це такий психологічний текст. І от вони почали намалювати. Малюнки були просто. Ми там ридали всією групою, коли на них дивилися. Тому що діти, не знаючи, що це таке, що це за п'єса, там були геніальні рішення. Їх не опишеш, от розумієте, так просто природа, да? І летить якийсь типа самольотик. Але там, де він пролетів, все синє. І це дитина, яку ніхто нічому не навчав. Ні композиції, нічого. От вона осіняє собою, да? Да. Потім дуже багато цих моделей сім'ї, якої вони не бачили. Але були і жахливі картинки, коли синій птах, це був викривлені уроди. Кожного своє бачення. Да, да. І ми пройшли весь етап, в общем, на випуску, коли діти закінчили цей інтернат, то одна дитина вступила в інститут, три дитини вступили в училище, а решта пішли в ПТУ. Але ніколи в історії цього інтернату не було вступів у виші. Бачите, спонукали, значить. Так, да, спонукали. Да, там вони потім почали писати там щось. Але знов-таки ці діти почали працювати над собою. Оце єдина запорука творчості і успішної. Робота над собою, себе рухати і так. Пане Євгене, згодом ви працювали режисером Донецького і нарешті Кропивницького театру. Як воно було переїжджати до інших міст? Тому що ви собі в Києві працювали Я жив в Києві. Ага. Я жив в Києві. У мене була просто... у мене контракт був з Донецьким театром. І тоді керував цим театром такий монстр театральний Марко Бровун. Дуже суперечлива фігура. І хороше, і погане.
Ну, власне. Ну, у мене з ним був контракт, що я повинен був поставити. Я був в штаті театру. Я повинен був поставити дві вистави за сезон. А решта часу – це мій вільний час. Я жив собі в Києві, тобто от ми планували, що от в цей період ти ставиш таку виставу. Да, на цей період я переїздив в Донецьк, я жив в театрі, там є така спеціальна, там взагалі таке приміщення, у них є готельний комплекс такий прямо для тих, для запрошених людей. От я Але там жив і випускав. 2012 рік, Кропивницький. І ви вже, я так зрозуміла, ж живете тут. Ну, живу тут, так. Да. І як воно в Кропивницькому в порівнянні з Києвом? Та як? Я ж сюди працювати приїхав, а не що. Як вас зустрів колектив? З надією. Як починали працювати? Як налагоджували стосунки? І врешті-решт, що маєте зараз? Ну, що ми маємо зараз, це вон наші вистави показують, і глядачі в залі, і наша популярність. А, ну, знаєте, я не дуже хочу той час згадувати. Тому що, ну, так що вам треба от взяти і зробити серйозний ремонт такий, знаєте, у себе в домі. То ви ж його просто робите. Це була робота. От робота, вона все показує. Ти нікого тут не обманеш. В театр можна зайти тільки з парадного входу. Ти не прийдеш туди по знайомству. А якщо прийдеш, то якщо ти з себе нічого не являєш, ти нічого. Актори завжди хочуть одного – успіху. Вони хочуть успіху. І якщо вони асоціюють в результаті свій власний успіх з тобою, як з керівником, як з режисером, вони за тобою підуть. Тоді вони тобі повірять. Але все. Той період, коли ви прийшли, я так зрозуміла, морально важкий, в принципі, був для вас. Ну, і для них. І для них. І для них. Вони звикли до одного режиму. Я приїхав зовсім з іншими. Коли ми репетирували Сорочинський ярмарок, одна актриса кричала мені зі сцени: «Ви хочете, щоб ми вмерли тут на сцені?» Ну, дисципліна. Та не дисципліна, просто, як це, щільність роботи. Сучасний театр, він вимагає дуже серйозної щільності. Тобто, глядач не буде дивитись на сцену, якщо там кожні 5-7 секунд щось не відбувається. Ну, тобто, вже це ж зовсім інший час, інша епоха. Ну, ви ж бачите, яка щільність. Світ не зупинився, всіх загнали по домам, а світ не зупинився. Да, стало гірше, стало не так, але все ж якось рухається. Ми живемо в віртуальному світі зараз, тому інші підходи. Тому треба було просто переналаштуватися. І все стало на свої місця. Чи є у вас зараз муза для натхнення? Муза? Муза. У мене ніколи музи не було. Чому? Ну, моя муза – це п'єси, моя муза – це ідеї театральні. Сам театр – це моя муза. Моя дружина – це моя дружина. Я з нею живу весь час, весь вік. Вона, до речі, в Києві, так? Ні, вона зі мною працює, вона декабристка, вона приїхала сюди. За своїм чоловіком. Так, да, за своїм чоловіком. Я інколи кажу, що у тебе тут головна задача, щоб я звідси не втік. А чим вона тут займається? Вона керівник літературної частини нашого театру. Також творча особистість. Так, да. Вона завжди займалася філологією, редактурою. Вона завжди займалася такими речами, от, пов'язаними з текстами. От. Але це не було пов'язано з драмою, тому що драма має свою трошки природу. Але от вона теж трошки перевчилася, і зараз вона керівник літературної частини. Ми в шлюбі вже 32 роки. І як воно – бути в шлюбі 32 роки? Ну, бачите, прекрасно. Двом творчим людям?
Ну, я ж кажу, вона не займалася театром. І це була у нас така умова. Я ніколи театр додому не ніс. Це була робота. Дома у нас була сім'я, дитина, наші друзі, наші подорожі, наше якесь гедоністичне таке прекрасне життя, життєлюбне. От. А театр – це був театр. Театр, знаєте, це сама прекрасна ідея в світі, яка може бути. І це найжахливіша інституція, яка теж є. Там стільки непередбачуваних речей взагалі. А яку подвиставу ви ще б хотіли б створити? Нову? Так. Я зараз мовчу, тому що я трошки от нині я не розумію театр без ефективного діалогу з глядачем. Для мене зараз театр, який от просто ти ставиш виставу, а там сподобається вона чи не сподобається, я зараз так не розумію. Може, коли я перестану бути головним режисером і стану знову вільним режисером, я повернусь до цієї думки. Тому мені зараз важливо, я повинен робити таку виставу, яка попадає от в резонанс з глядацькою залою. Але я страждаю. Я вважаю, що наша глядацька зала не до кінця розвинена. Не дуже... Творчо освічена. Інтелектуально навіть освічена. Угу. Мені б дуже хотілося, щоб, повірте, що і я, і наші актори, що ми вміємо, нам трошечки більше технічної оснащеності, що ми могли б робити і там, ну, контемпорарі якісь, розумієте, якесь таке актуальне мистецтво ми могли б. Але одна з моїх задач, ну, і директора театру також, Володимира Єфімова, з яким ми разом прийшли, з яким ми і працюємо, і будемо працювати разом. От. В залі не повинно бути порожніх місць. Тому ми зараз думаємо про те, от, щоб, да, ми стараємось робити різні вистави. Треба молодь витягувати, тому що зараз, в принципі... Я не знаю, чому вона так не хоче ходити в театр. Сезон розпочнеться, я вам обіцяю. Обіцяю. Зал буде повний. Добре. Добре. Ну, як мінімум, я буду. Ні, ви знаєте, я не те, що я брюжу там чи що, але я щось... Наша молодь не так любить театр, як хотілося б. Можливо, потрібно трішечки часу для цього. Бліц, готові? Ну, да. Да. Режисер, з яким ви мрієте повечеряти? Роберт Стуро. Одним словом, театр для вас – це? Самовдосконалий. Синій птах чи русаленька? Русаленька. Сцена чи лаштунки? Сцена. Найкраща на сьогодні українська акторка і актор. Ну, це не для бліца питання. Ну, хоча б давайте подумаємо трішечки. Щоб нікого не ображати, так. Леся Самаєва, Андрій Самінін. Найкращий режисер в Україні. Багамазов. Ви щасливий зараз від того, що ви маєте? Ні. Чому? Ну, я ніколи не був так от щасливим, розумієте? А от що для вас щастя наостанок? Ні, ну, разом з тим, я дуже щаслива людина. Я завжди був щасливий і щасливо прожив. Але отак от сказати ствердно, ну, це було б нахабно, мабуть, з мого боку. От просто сказати, що там... Для мене щастя – це... Знаєте, для мене дуже недосконалий світ. Я не можу, я досі не можу, там роки йдуть, а я досі не можу зрозуміти, чому так. Я не можу спокійно бачити нещасну дитину. Я не розумію, чому так.
Я не можу розуміти, чому існує інвалід від народження. Я не розумію, чому так. Я не розумію, навіщо все так влаштовано. Тому я не можу бути щасливим. Ну, тут правда, я якось, ну, я з цим, я глибоко протестую проти такого світопорядку. Так не повинно бути. Для чого? Я інколи, да, я там є, як романтик, як богоборець. Я сам деміург, я сам роблю виставу. Я ж в своїй виставі хочу зробити все ідеально. Чому творець зробив цей світ так, що в ньому є, ну, Достоєвщина починається, да? Може, от це... Несправедливість. Дєтська сліза, да. В цьому і життя, мабуть. Навіщо вона закладена? Тим не менш, я вам бажаю успіху, аншлагів. Спасибі. Все тільки да. Найкраще. Дякую, дякую вам, Валя. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.